Побачив ключові речі, сказав пан Гросі. Які це ключові речі він міг побачити? Ну, я сподіваюся, що він в першу чергу говорив про ту військову техніку російську, яка була на станції, а попали кадри, коли заходили в ангари, там стояли як мінімум вантажівки. Причому, що цікаво, вони не дивилися, що знаходиться всередині цих вантажівок. А ми ж чудово розуміємо, що якщо б там була зброя або, наприклад, боєприпаси, це створення величезної загрози для станції, оскільки вибухівка фактично перебуває на її території, і до неї має доступ значна кількість людей, які можуть мати абсолютно різні наміри. Ну, я зрозуміло веду мову про росіян. І другий момент, на який я все ж таки сподіваюся, що їм вдалося представникам цієї місії поспілкуватися з працівниками станції, і вони їм змогли, попри те, що це відбувалося під дулами і автоматів російських окупантів, і під камерами, які туди нагнали там російські пропагандисти, все ж таки якось донести їм свою позицію з приводу того, що відбувається, як на них тиснуть, як їх змушують виконувати там ту чи іншу роботу, і хто насправді обстрілює за Запорізьку атомну електростанцію. Ну, а історія зі снарядом, який сьогодні показували представникам цієї місії, росіяни, вона сама по собі є дуже смішна. Я не сумніваюся, що цей снаряд був, мабуть, в жовто-блакитний колір пофарбований, на ньому було написано «Слава Україна», тому що росіяни, в принципі, тільки такі примітивні якісь провокації і маніпуляції можуть робити. От, власне, щодо снарядів, щодо військової техніки, взагалі серед представників місії є люди, які можуть проаналізувати і оцінити, там, звідки прилітає на станцію, грубо кажучи, яка зброя, і те, що та інформація, яка буде потім представниками місії подана, власне, для інших країн щодо військових моментів, так, наскільки вона до неї прислухатимуться. Тобто там є люди, які обізнані у цьому. Чи це буде як суб'єктивна думка все ж таки? Дивіться, якщо ми подивимося на склад місії, то ми побачимо, що там якраз спеціалістів з військової справи можливих обстрілів немає. Туди приїхали спеціалісти по ядерній безпеці і по питанням, які пов'язані з функціонуванням атомних електростанцій. І тому історії про те, звідки летіли снаряди і як це намагалися знов-таки подати росіяни, вони жодним чином не можуть стати приводом для них робити якісь висновки. Я думаю, що правильним буде в звіті не говорити про ці моменти, а говорити про те, що станція дійсно перебуває в небезпеці якраз через те, що там розташовані російські військові. І їх наявність там, і наявність зброї російської на території цієї станції несе загрозу. А якихось спеціалістів, які будуть розказувати про траєкторію польотів і прильотів, ну, їх там апріорі немає, тому якщо якісь такі заяви від окремих представників прозвучать, а ми знаємо, що там є представники різних країн, ну, тоді будуть питання стосовно їхньої об'єктивності і взагалі відповідності тій займаній посаді, ну, на якій вони їхали відповідно в цю місію. Плюс, я думаю, що все ж таки це буде, знаєте, такий консолідований звіт, він буде озвучений очільником МАГАТЕ, і навряд чи там мова буде йти саме про те, хто там станцію обстрілює, але буде йтися про небезпеку взагалі ведення бойових дій довкола станції, кращим виходом чого є, звичайно, демілітаризація як самої території ЗАЕС, так і території, як мінімум, там, не знаю, 10-20, можливо, кілометрів довкола. Дивіться, власне, сьогодні там з 5-ї ранку, якщо не помиляюся, росіяни обстрілювали Енергодар, спричинили до того, що відключений був один з двох працюючих блоків на ЗАЕС. Знову ж таки, навіщо це робити? Це ж за всією логікою, це якраз має стимулювати місію прийняти рішення про те, що давайте демілітаризовувати, тому що це дуже небезпечна історія, коли, по суті, атомна станція використовується під час війни. Ну, мені здається, що це єдиний прецедент такий взагалі в світовій історії. Ви абсолютно праві. Не було жодних випадків, щоб якісь інші країни та й навіть якісь терористичні угруповування захоплювали атомні станції, ну, в якихось інших країнах світу. Росія в цьому плані, вона є таким першопроходцем, ну, в негативному, звичайно, сенсі. Стосовно цих обстрілів, я думаю, що вони дві мети переслідували. По-перше, вони намагалися вчинити певну провокацію і повісити її на Україну. Давайте згадаємо ще ті брідові записи, які вони зранку там активно публікували з приводу якогось українського десанту і так далі, потім показали якусь баржу. Ну, у нас на такій баржі не те, що там десант не пересувається, в нас вони взагалі списуються і стоять десь там, ну, на металобрух, да, за великим рахунком. Крім того, вони жодних ніяких інших свідчень не навели, але картинку намагалися створити. Це перший момент. І другий момент, мені здається, ці обстріли Росія якраз буде використовувати для того, щоб відбитися умовно від цієї демілітаризації. Вони будуть гнути свою лінію про те, що це Україна, типу, обстрілює, і відповідно ми не можемо
можемо піти, тому що тоді Україна станцію почне використовувати в якийсь там інший спосіб. Єдине, що радує в цій ситуації, станом на сьогоднішній день, я за великим рахунком не знаю жодної якоїсь там країни світу більш-менш впливової, які би займали якраз точки зору або займали бік Російської Федерації. Якраз всі говорять про те, що ідеальним виходом була б демілітаризація, але зрозуміло, Росія на це не піде, тому що на сьогоднішній день для неї це ледь не єдиний дієвий інструмент впливу на Україну, і що дуже важливо, впливу на Європейський Союз, ну і певною мірою на світ загалом. Місія, по суті, пробула на території Запорізької атомної електростанції там приблизно 2, там, може, трішки більше, 3 години. Що за цей час можна було встигнути? І, власне, ті кілька представників місії, які залишилися на території ЗАЕС і, власне, будуть продовжувати постійно там перебувати, принаймні про це заявив Гроссі, що вони мають дати, що це має дати для нас і для вирішення ситуації? Ну, те, що вони там кілька годин всього побули, вони могли провести виключно поверховий огляд і констатувати, що станція працює. І, в принципі, вона знаходиться в дієздатному стані, але ми про це і так знали. Енергоатом має всю доступну інформацію і в режимі реального часу її подає. Коли росіяни щось відключають, провокують і так далі, все це помітно, і ми про це і так знаємо. Ті люди, які там залишилися, це більш цікава історія. Є різна інформація, дехто говорить, що вони можуть достатньо довгий період часу там перебувати, дехто говорить, що вони там до 3 вересня тільки будуть. Але все залежить від того, наскільки вони будуть вільні в своєму пересуванні і можливостях спілкування з персоналом станції, а це все громадяни України. Якщо їм ця можливість буде обмежена, тоді представники цієї місії повинні відверто заявити, що Російська Федерація не надала їм можливості провести повний огляд і не дала їм можливості задати ті питання, які вони хотіли задати. Якщо цього не відбудеться, тоді ми зможемо сказати, що це був дуже протокольний візит, який насправді ситуацію жодним чином не вирішив, а Російською Федерацією може бути використане певною мірою, як і своєрідна індульгенція для себе, бо вони тепер зможуть кричати, що ми ж місію та допустили, які до нас ще є питання. Всі інші питання задавайте Україні. Тому що, знаєте, ниже ж така дуже дивна логіка. Коли якісь проблеми, це Україна винна, а коли вони захопили станцію на території іншої країни, ведучи агресивну війну, ну це все нормально, тут ніяких проблем немає, ми взагалі до якоїсь глобальної проблеми там ядерної катастрофи жодного відношення не маємо. А те, що ця катастрофа, можливість, точніше, цієї катастрофи виникла після початку війни, ну, Росія, звичайно, про це воліє не говорити, і говорити вона не буде. Хто гарантує безпеку представникам місії МАГАТЕ, які залишилися на території ЗАЕС, і чи не використає Росія, власне, їхнє перебування на ЗАЕС для чергових провокацій? Можливо, там вони не зможуть повернутися контрольованою Україною територією, а змушені будуть повертатися через територію Росії. Знову ж таки, де гарантія, що там не буде якась провокація, яку потім виставлять як роботу Збройних сил України? Ну, гарантує їм певну безпеку, статус, який їм надає МАГАТЕ. От ми, до речі, побачимо, як Росія до цього статусу ставиться. Плювати їм чи не плювати, будуть вони якось провокувати цих представників чи не будуть. Те, що дійсно, тут є питання, як вони будуть повертатися, це питання більш серйозне, ніж здається на перший погляд, тому що від того, як вони вийдуть, ну, певною мірою мова може йти про там приналежність, суб'єктність взагалі цієї станції і так далі. Я все ж таки сподіваюся, що вони вийдуть тим же шляхом, яким заїхали. Хоча тут, скоріш за все буде залежати від того, як довго вони будуть перебувати на станції. Якщо, наприклад, це буде кілька тижнів, і саме під час цього перебування відбудуться оті збори Ради безпеки ООН, які запросила Російська Федерація стосовно ситуації довкола ЗАЕС, які 100% закінчаться безрезультатно для Росії, тому що ті заяви, які вони там будуть робити, світ просто не буде їх сприймати, буде сприймати як відверту маніпуляцію, тоді ризик провокацій, він суттєво зросте, і вони, звичайно, можуть, не дай Боже, навіть вбити, наприклад, деяких представників, і звинуватити, зрозуміло, в цьому Україну. Але, знов-таки, це більше гра на внутрішнього користувача, оскільки весь світ спостерігає за ситуацією, тут треба віддати належне і нашим дипломатам, владі в цілому, нашим засобам масової інформації. Вони дуже швидко, оперативно, адекватно доносять цю інформацію до наших союзників. І поки що там позиція однозначно, вона на користь України. Нам треба все робити для того, щоб цю позицію зберегти надалі.
те, що залишається на ЗАЕС представники місії МАГАТЕ, воно гарантує хоча б частково те, що поки що ми можемо трішки спокійніше видихнути, і, власне, на ЗАЕС не буде відбуватися, там не будуть обстріли, горіти ліси навколо неї і подібні якісь історії. Тобто, що можна буде стабілізувати хоч трішки роботу цієї станції? Трішки, от саме трішки, тому що якраз перебування представників зараз МАГАТЕ Росія може використати для кількох провокацій не суто проти них, а довкола станції, щоб потім їм показати, що це, наприклад, робить Україна. Ну, ми ж неодноразово знаємо, як вони можуть навіть виїхати з того боку, де знаходиться наша армія, нанести кілька пострілів і сказати, що снаряди прилетіли звідси, відповідно, це українці. Це можлива історія. І отут якраз питання до цих представників цієї місії, які настанови їм дав очільник місії, як на це реагувати і чи повинні вони взагалі цими питаннями займатися. Мені здається, що головне їхнє завдання – перебувати всередині станції, спілкуватися з персоналом і оцінювати, скажімо, там ризики різні в контексті функціонування самої ЗАЕС. Отут ризики якихось там катастроф, витиків і так далі, вони є меншими. А ризик провокації, от ви про ліси сказали, це такий, знаєте, один з найактуальніших моментів, він, в принципі, залишається достатньо високим, а по деяким напрямам, можливо, і навіть став більшим, ніж до візиту цієї місії. Тому що Росія зараз отримала певний майданчик, певний інструмент, через який вони спробують змінити громадську думку в світі взагалі стосовно ситуації, яка розгортається довкола Запорізької атомної електростанції. Зрозуміло, що вони, представників цієї місії, можуть використовувати для того, щоб донести якісь свої наративи. Дякую вам. Ігор Ритарович, політичний аналітик, був із нами щодо місії МАГАТЕ, яка зараз сьогодні була на Запорізькій атомній електростанції.